дивився цю вправу в Труміна, Діми. Сама інтересна вправа, ну він робить акцент в цій вправі на сам робочий угол. Підняття максимального робочого веса, типа, і от втримання. От. Ну, я попробував, концепція інтересна, ну, як на мене, ну, чуть неправильна. В тому плані, що тут іменно основний акцент іде іменно на замок і на пальці, бо робочий угол у мене не відстає від общого фона. Я думав, що і пальці не відстають. Але коли робиш, зробив пару повторень, і причому вже плечо виходило вперед, нижче діагоналі. Пускаєш і відчуваєшся більше саме. Іменно не луч, а пальці і замок. Але вже не після першого разу, а от іменно після там, другого, третього підходу так само більше висаджуються пальці. Так що є смисл робити його в динаміці, а не на один раз максимальне підняття. Ну, це моє мнення.